Усім привіт! Дорогі друзі, сьогодні готую печінкові оладки. Ці оладки смакують з будь-яким гарніром або просто на хліб. Тож давайте розпочнемо готувати. У мене свина печінка, можете брати і курячу, це не принципово. Печінку нарізати на дрібненькі кусочки, приблизно сантиметр на сантиметр. До неї додати сіль. Сіль додаємо за смаком. Порізану цибулю та натерту на крупній терці моркву. Додати 3 яйця та все поперчити. Тут я ще додала перемелені чесникові стрілки, рецепт який у мене на каналі. Тепер все ретельно перемішати і додати 4 столові ложки майонезу або сметани, у моєму випадку сметана. Наостанок додаємо борошно і все ретельно перемішуємо. Всі пропорції будуть вказані в відео, а також під відео в описі. На розігріту пательню вливаю олію і викладаю печінкове тісто. Обсмажую з двох сторін на маленькому вогні. Мої печінкові оладки готові, їх можна подавати до столу, а саме зі сметаною, а ще до неї додати пару зубчиків чеснику. Це неймовірно смачна страва як до повсякденного, так і для святкового столу. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки, а я бажаю нам усім мирного та ясного неба і здоров'я.